Трошки поділюсь досвідом. Ми зараз у лікаря. Ми не знаю, кожні скільки там років дітей перевіряють. Нам 4 рочки, Даницька нам прийшов лише, нам потрібно зробити тест. Ось ми у лікаря. Тільки що у нас зробила огляд якась медсестра. Ось наші тут дані. Тепер повинен треба було намалювати якусь людину. Там Даницька намалював. Перевіряли зір. Дуже прикольно, просто розкажу, як це робиться. Ось тут така висить табличка. І діткам дають такий листочок. Це з такими самими знаками. І вона показує паличкою на знак, і він показує на листочку. І нічого не треба, не треба, не знаю, як у нас в Україні, ну, то у нас букви перевіряють для старших, а ми Денисику там ото метелики треба називати, чи що ти бачиш, то дуже складно. І я думала, як ж Денисик буде зір, як йому можна перевірити зір, запросто. Він собі показував, вона показувала тут, він показував там на листочку себе, просто супер, наскільки придумали. Потім перевіряли вуха, вдягали на вуха спеціально, не бачу, спеціальні навушники, і там дзвоніли в одному, в другому вусі. Тобто ніхто фізично нікуди не залазив, він просто показував. Давай. Ми зараз з Денисиком клеїмо наклеєчки. І все, він так перевіряв, він показував, в якому вусі йому чути сигнал. І вона ставила отут якісь позначки. Оце така. Отак це виглядає, це перевірка нашого вуха. Теж зважила його тут, зважила, поміряла і поміряла йому тиск. Перший раз в житті людини заміряли тиск. О, до речі, це якісь наші результати, я не знаю. 17 кілограм, 109 сантиметрів. Ми прямо посередині, вона все вводила програмку, ясно, щоб вона в комп'ютер зараз записала. Наша карточка нам вводила. І зараз ми клеїмо наклейки, чекаємо лікаря. Дуже цікаво, що там буде далі. Що тобі ще перевіряла, Денисик? Зір, слух? Вже навіть не пам'ятаю. Ну, і все так, наскільки все спокійно, легко. Вона дівчина молоденька. Денисик сказав, чому вона пішла.